Друзі, не втомлюємося бажати вам файного та бадьорого ранку. І для тих, хто щойно до нас приєднався, нагадуємо, 3 березня – Всесвітній день письменника. Про письменство, літературу і про різноманітні акції будемо говорити вже прямо зараз. Ну, де ви ще таке побачите, коли моя колега лаконічно підводить до наступної гостьової рубрики? Я, як завжди, займаюся тим, чим займаюся. 8:20, а це означає, що ми вже готові спілкуватися із гостем нашої студії. В нас сьогодні надзвичайно ініціативний, надзвичайно, я б сказав, беручкий, впертий і всюди встигаючий. Всюди встигаючий молодий чоловік, тернополянин, підприємець, автор та засновник, якщо говорити в контексті сьогоднішньої розмови, то соціального проєкту «Міні-Бі», але тим не менше і журналіст, і, ну, словом, можливо, не журналіст, зараз почну лишнього говорити, але на цьому нехай закінчимо. Говоримо сьогодні про проєкт «Міні-Бі», що це за проєкт, із Дмитром Машталєром. Доброго ранку. Доброго ранку, раді тебе бачити. Дякую. Отож, «Міні-Бі» – це 100% пов'язано з бібліотекою. Ну, не скажи, я спочатку думав. Ну, принаймні, я так по назві собі одразу асоціювала. Так. Насправді, що це за акція і з якою метою ти її вирішив заснувати? Так, «Міні-Бі» – це така розширена назва, є сучасна бібліотека для школярів. Ага. Ось, і взагалі мета цієї акції полягає в тому, щоб дати можливість старшим класам, старших класів можливість доступу до друкованої класної літератури, яка напрямку якраз підприємництво, лідерство, фінансова грамота. Це те, що зараз, в принципі, нам не достає для того, щоб розвивалася ефективно Україна і молодь в нашій країні. От. Зрештою, для яких саме бібліотек був збір книг і наскільки широка географія людей, які долучилися до цієї акції? На рахунок шкіл, це буде якби всеукраїнський проект, тобто школи, які готові брати участь в цьому проєкті. Я можу, ну, на даний момент це 3 школи, одне місце ще вільне, тобто на даний момент є 2 школи, які вже домовленості в мене з ними, і є просто основні вимоги. Це невеличке містечко від 5 до 20 тисяч містян, щоб там, коли є трошки більше важкості тим, щоб отримати доступ до друкованої літератури. Там немає книгарень, немає магазинів спеціальних. Реальна потреба у книжках. Так, перший пункт. Другий пункт – це обов'язково, що повинні бути в навчальних закладах старші класи. І третя... Тобто перших других ступенів школи не підходять? Чи 9 клас? Не рекомендую. Від 9 до 11. Ну, я собі так задумав. 9-11 класи – це обов'язкова умова, щоб були в цих навчальних закладах. І третя умова – це те, щоб, ну, як я розумію, в школі не така велика зацікавленість школярів до того, щоб читати. І коли ця школа має можливість навчити своїх школярів там займати призові місця на всеукраїнських олімпіадах, це вже є якийсь знак того, що діти навчаються, що тут якісна освіта і є мотивовані до того, щоб досягати результату в своєму житті. От, тому я вирішив, третя умова – це щоб були призові місця на всеукраїнських олімпіадах. Це, ну, там перше, друге, третє місце ось такого плану. І зараз вже є 2 школи, які... З якими вже погоджено, домовлено. Так, з якими вже погоджено. Перше – це моя рідна гімназія, в якій я навчався, Козівський район, гімназія імені Володимира Герети. Привіт, передаємо Козівській гімназії. Да. Так. Привіт. Привіт. Ось, і друга – це Рівненська область, Березне, також невеличка гімназія, також з фокусом, якщо я не помиляюсь, на іноземну мову, і там от ті всі вимоги збережені. І третє місце зараз ще вільне. І, власне, моє питання стосувалося саме географії шкіл. Як обираєш, чи є обмеження суто Тернопільської області, але оскільки ти назвав в переліку вже школу із Рівненської області, то, я так розумію, це може бути школа з будь-якої іншої також області. Це Івано-Франківська, не обмежуєшся навіть ні Західною Україною. Знаємо, що ти зараз живеш в Києві, тобто це може бути навіть школа з Київської області. Так, будь-яка східна, центральна, західна, південна Україна для мене немає різниці.
різниці, де реалізовувати цей проект, оскільки всі ми українці, якби, і для, ну, це проект якби потрібен усім. Ще відповім на питання, яке звучало, от звідки кошти залучались, яка географія. Получається, залучився, ну, велика частина міст, як українських, так навіть з Америки гроші перекидали. Та навіть за кордонів один, швидше за все, що це козівчанин. Ну, я не впевнений, от звідки він прийшов. Слідкувати, і, та, важко. Я просто не запитував конкретно, але якби це було дуже приємно в перші дні, якби отримати переказ з-за кордону. Це не було так зразу просто, але там певними кроками зміг цього досягнути. Потім, якщо дивитися на Україну, то це як і з Тернополя, і з Києва, з Хмельницького, з Вінниці, з Одеси, там з Ужгорода. Тобто, ну, вся географія України, ті люди, які мене оточують, вони допомогли мені реалізувати цей, ну, проект. Якщо я правильно розумію, мене просто цікавить алгоритми, власне, реалізації цього проекту. Тобі люди, яким не байдуже, перераховують кошти, і ти на них закупляєш певну літературу. В тебе є певний список тих must-have-ів, які мають бути в школі. Що це за книги? Так, так. Ну, насправді, все якби починається з того, що ідея появилася. Такий, блін, класно, можна спробувати реалізувати. І, якби, саме важче це зробити перший крок і вже почати щось робити для того, щоб досягнути. Спочатку якби не знаєш, куди йти, що робити, але написав саме просто пост, зняв сторіс і все, і далі понеслась. Для старту достатньо, так, повір. Ось, і вийшло, ну, знайомі якраз допомогли в цьому. На рахунок списку літератури, у мене так є, це я планую на кожну школу закупити якби мінімум по 50 книг, уже не від, ну, тобто, нових книг, які от прямо з видавництва чи з найсвіжіше, так, і є список, який там зібраний, там бестселери по напрямках, там фінанси, підприємництво, лідерство, командна робота, психологія, маркетинг. І от є такий перечень книг, які я там склав, наприклад, взяв з собою дві книжки, там одні з найкращих, «Найбагатший чоловік у Вавилоні» і «Сім звичок надзвичайно ефективних людей». Думаю, всі за них чули. Так. І от такі книги навіть читали, Іро. От, даруй, що переб'ю тебе. «Найбагатший чоловік у Вавилоні» — дуже гарна книжка про заощадження, про те, як поратися зі своїми коштами, як заощаджувати. В тебе на твоїй фейсбук-сторінці, мабуть, у інстаграмі, я ж тепер не знаю, бо я не стежу, є повна звітність. Сьогодні 35-й день збору коштів. Якщо можна озвучувати, як вдалося, як взагалі фондували, як взагалі донейтили, ми можемо зараз про це говорити. І скільки ще триватиме, ну, знаємо, що ще трошки буде. Ще не закінчується. На рахунок цього проєкту, якби я собі дав обмеження в часі, це 30 днів, і за які я мав назбирати там 25 тисяч гривень. І на ці гроші вже закупити книги. Все починалося, якби, в моїй голові воно все мало бути дуже просто, бо всі ми зараз читаємо, ну, оця молодь, і те оточення, в якому я знаходжусь, всі читають книги, все розвиваються, і думаю, блін, та всі підтримують. Потім перші дні, типу, перші такі якби внески, це були мої особисті. Я готовий був якби тільки не тільки ідейником бути, а й допомогти якби фінансово. Це якби от після цього вже почали якось трошки підтягуватись люди, і от йшов час, типу закидували там із Америки, і там з міст наших. І 29-й день, який я собі давав 30, 29-й день, дивлюсь, у мене там 8,5 тисяч гривень з 25 тисяч. І я такий, ну, ще рівно, трішки, да, ще трошки ще потрібні кошти, але вже є можливість закупити книги. Тобто це не то, що буде там, я віддам ці гроші чи щось назад. Уже зможу там завтрашнього дня подзвонити до видавництва, сказати, в мене є така сума грошей, давай. Наступного ранку там просинаюся і якби як переключило внутрішньо в тому, що ще більше переупевнився в тому, що цей проект є цінним і він допоможе людям, ну, школярам
отримати класні знання через неформальну освіту. І буквально за цей день, за 30-й і за наступний 31-й день, мені вдалося ще додатково акумулювати там приблизно 13 тисяч гривень. Тобто за 29 тільки 8,5, і тут за 2 дні ще 13, більше 13 тисяч. І на даний момент, якби сьогодні 35-й день стартував. Mm-hmm. До речі, ви також якби написали в цей останній момент, плюс там ще мені прийшла нова ідея додати до цього проекту, з другом спілкувалися, додати до цього проекту ефект гейміфікації, інтерактивності в навчанні. Mm-hmm. Тобто, щоб були завдання по тому, як ти там прочитав книжку, розповів це перед розповів це там в себе чи в інстаграмі, чи перед класом. Mm-hmm. Скинув якусь фотку, що ти це зробив, отримав якусь кількість балів. Цю кількість балів ти потім можеш обміняти на якийсь подарунок, або там планую якби залучити якихось також ініціаторів, там не знаю, підприємців, які готові надати свій якийсь продукт. Так. Uh-huh. Так, і як бонусувати те, що зараз молодь читає. І це от теж таке останній день появилася ця ідея. І на даний момент якби вже 35-й день, то на рахунку 22 тисячі 900 гривень. Клас. От, буквально ще зовсім трішки і вже повністю закрию проект. Десь на середині була така розмова, якби, бачу, що важко заходить, кажуть, що потрібно йти через державні органи освіти, ага, щоб їх через них закупляти. Це неможливий цей шлях, типу, в простому варіанті цього, бо воно, якби, так як мені пояснили, є план на закуп літератури, і він виключно там якась шкільна програма, плюс якісь, плюс-мінус якісь книги. А всі інші книги, які йдуть по неформальній освіті, немає в програмі, то потрібно тільки збирати вже кошти самій школі, там батькам, і тоді закупляти. От я з такими різними, чого не взяти там електронний варіант цієї книги, чого не піти через це, те. І в один момент я поспілкувався своїм колегою, другом, про те, що я кажу, напевно, зараз вже треба буде відкласти трохи цей проект надовше. А він каже: ти ж взявся за це, ти поставив собі ціль. Ти, може, не в 30 днів його зробиш, але ти його зробиш. І після цього теж так ще додаткова мотивація з'явилася для того, щоб дійсно його реалізувати і довести до логічного завершення. Тому так. Супер. Дмитро, ще на останок. Насправді для будь-якої людини, яка започатковує якусь акцію, надзвичайно важливим є фідбек. Це важливо, це мотивує, так? Ти, окрім того, що започаткував цю акцію, ти ще й зустрічаєшся з школярами і проводиш такі різноманітні лекторії для них. Ти бачиш зацікавлення саме в цій сфері? Так, їм це цікаво? Які основні запитання від них ти чуєш? На рахунок початку цього проєкту, я його, це додавлю, щоб розуміння було, я спочатку ходив в гімназію, опитав школярів, наскільки їм це буде цікаво. 9-11 класи якраз опитував. Там назбиралось 111 школярів в той момент. І з них там орієнтовно 30%, 33% готові були якби користуватись такою можливістю. Тобто не просто я там собі подумав, вирішив спочатку ще запитати, наскільки це буде актуально для них. Це вже після аналізу того. Це було ще до цього. Ідея з'явилося десь осінню, тобто ще раніше. В той момент, коли я був в Козові, мав можливість, чому б не сходити, там в мене вже якраз завдяки тому, що я там вже організовував це навчання, вони дуже лояльні до мене і якби дали можливість пройтись запитати. На рахунок проєкту, який організовував, то це було теж такий особиста ініціатива розповісти про те, як бути лідером уже в даному житті, в даному часі, тут і зараз, і спробувати реалізувати свої якісь задуми вже там на рівні гімназії, на рівні містечка, в якому ти живеш, на рівні свого класу, починаючи з себе, з сім'ї, клас і так далі. От і вдалося залучити. Це були середні класи, тобто там 6, 7, 8, здається, класи, і підключив
ну, якби всю Україну, можна сказати, на скайп 5 людей запросив з різних областей, з різних напрямків, щоб показати, що ну, це все реалізуємо, це все можна. Там одна дівчинка 15 років, яка реалізовувала проекти різні, ну, світового рівня. Потім другий чоловік, там, він під 30 років, він вчителем працює, і те, як може бути навчання класне. Діти реагують насправді ну, позитивно, і ну, питання їхні більше направлені. На те, мабуть, з чого починати, правда? Ну, не те, з чого починати, так, як бути переконливим навіть, можливо. Тобто, як донести свою ідею до батьків, до класу, як не боятися цього. Тобто, такі от теж питання звучали. Супер. 35-й день збору грошей, 35-й день. Віримо, що сьогодні, після сьогоднішнього ефіру, закриєш суму, закінчиться, стане стоп. Нашим телеглядачам нагадуємо, що спілкувалися ми про соціальний проєкт «Міні-Бі», який заснував тернополянин Дмитро Машталь.